День, який увійшов в історію. Спортивно-оздоровчий комплекс «Академія», який розташований в Затоці на березі Чорного моря, вже традиційно приймав чемпіонат України з пляжної боротьби, який проводиться щорічно Всеукраїнською федерацією пляжної боротьби України. Представники з 18 регіонів України, а це понад 250 спортсменів, зустрілись для того, аби продемонструвати свої навички, спортивну силу та поборотися за титул чемпіона України. Национальная федерация пляжной борьбы Украины очень активно развивает этот вид спорта с 2017 года. Вот первый выезд на чемпионат мира у нас, мы провели отборочный чемпионат Украины в 2017 году. И выехали на первый чемпионат мира в 2017 году в Турцию. И сразу же показали хороший результат. Пляжная борьба является понятным видом спорта. Вот если, например, там в вольной борьбе, в классической борьбе, в самбо и так далее, чтобы понять что-то, надо знать правила, тут все очень просто. Схватки проходят всего 3 минуты, борьба до 3 очков. Вот, тут борются девушки, так же как парни борются девушки. Всеукраїнською федерацією пляжної боротьби України було здійснено титанічну роботу для організації чемпіонату України, завдяки чому змагання пройшли на високому рівні. Подія такого масштабу неодмінно дасть сильний поштовх до розвитку цього виду спорту в нашій країні, а також до високих результатів переможців чемпіонату України на міжнародній арені. Адже за результатами змагань буде сформовано збірну України з пляжної боротьби. Президент Всеукраїнської федерації пляжної боротьби України стверджує, змагання завжди проходять на високому рівні, а гості з інших міст залишаються задоволеними гостинністю Одеси. Пляжі являються естественним стадіоном, не тільки місцем для відпочинку, естественним стадіоном. З древніх времен люди боролись на піску, атлети різних видів спорту боролись на піску, показували свої вміння, свою ловкость. У нас в основному мероприятия все проходять на базі, де ми сьогодні проводимо мероприятия. Давно дуже співпрацюємо з Національною юридичною академією. Сергій Васильович Киваловим, который нас поддерживает уже много лет. Спасибо ему огромное. Наша лучшая база, наш лучший зал находится на территории университета. Для общественной организации «Мангуст» и Всеукраинской федерации пляжной борьбы Украины стало огромнейшим традицией объединяться и собираться здесь, на базе отдыха Академии. Благодаря руководителю данной базы отдыха и президенту Национального университета Одесской юридической академии, почетного гражданина города Одесса и Одесской области, академика Сергея Васильевича Кивалова, который нас всегда радушно поддерживает. Он сам занимается спортом, и он сам помогает нам развивать спорт не только на территории Одесской области, города Одесса, а также в Украине в целом. На чемпіонат України з пляжної боротьби завітав і заступник міністра молоді та спорту України Матвій Бідний. Посадовець зазначив, що інфраструктура спортивно-оздоровчого комплексу «Академія» відповідає найвищим стандартам. Тут цілком можливо проводити масштабні змагання з усіх пляжних видів спорту – футболу, волейболу, бадмінтону, боксу та боротьби. Також приємно вразила почесного гостя співпраця між Національним університетом Одеська юридична академія та громадською організацією «Мангуст», яка спрямована на розвиток і популяризацію спорту серед молоді. Це досить молодий вид спорту, пляжна боротьба, але він дуже стрімко розвивається через те, що він достатньо доступний, дуже простий, правила достатньо зрозумілі, і він дуже динамічний і цікавий. Завжди в спорті навчальні заклади відіграють дуже важливе значення. На базі навчальних закладів тренуються національні збірні команди. І от сьогодні ми бачимо дуже гарну таку синергію між організацією «Мангуст», між юридичною академією. І класний результат ми бачимо. Наша національна збірна з пляжної боротьби – одна із найкращих. Також, що стосується таких видів спорту, як греплінг, панкратіон, тут ми теж бачимо співпрацю. І дуже гарно, класних, талановитих борців. Традиційно, за підтримки президента Національного університету Одеської юридичної академії Сергія Васильовича Ківалова, в спортивно-оздоровчому комплексі «Академія» проходить чемпіонат України з пляжної боротьби. Для кого не секрет, що саме в Національному університеті Одеської юридичної академії надзвичайно підтримують та допомагають розвитку спорту серед молоді, серед студентів нашого покоління. І хочу відзначити те, що сьогодні вихованці боксерського клубу «Академія бокса», так, це
створений боксерський клуб, також виступають на арені з пляжної боротьби і займають призові місця. Хочу побажати всім успіхів, побажати всім міцного здоров'я нашим спортсменам, студентам та іншим учасникам сьогоднішнього чемпіонату. Потенціал пляжної боротьби серед молоді та спортсменів дійсно високий, адже її включили в програму літніх юнацьких олімпійських ігор, які відбудуться в Сенегалі у 2026 році. Тому одним із завдань Всеукраїнської федерації пляжної боротьби України як центру розвитку та популяризації даного виду спорту в нашій країні є підвищення кваліфікації суддів та тренерів федерації з метою покращення рівня їх майстерності. На 10 балов из 5. Здесь можно и чемпионат мира провести, уровень. Ну, лучшего места у нас нету, можно сказать так. И можно сказать, и жилье, и место вот проведения, ну, на любом уровне можно выставить. И мы благодарны очень Сергею Васильевичу. Он всегда идет нам навстречу, поддерживает. Мы же понимаем, что чемпионат Украины – это самый ответственный старт в году. Да, на чемпионатах Украины отбирается сборная команда Украины на международные соревнования, чемпионат мира, сейчас Европы, серия турниров международных. Турниры чемпионата Украины дают очень много и обмен, и поддержка друг друга в регионах. Хочу сказать, что очень дает сильное развитие, это учебно-тренировочные сборы. Правила максимально прості і зрозумілі кожному глядачеві, стверджує головний суддя змагань. Поєдинки відбуваються на піщаному майданчику, діаметр якого 20 футів. Межа позначається канатом. Час проведення однієї сутички становить 3 хвилини. Здесь собрались лучшие представители со всех областей в данном виде борьбы. То есть, ну, здесь не только отдельного вида, так сказать, пляжной борьбы мы еще не имеем отдельных спортсменов. Здесь базовая вольная борьба, соответственно. Поэтому, скажем так, лучшие спортсмены со всей страны здесь присутствуют. Ну, что касается отличия от олимпийских видов борьбы, таких как вольная борьба и греко-римская, так это то, что она очень динамична и быстра. И в первую очередь она очень понятна для зрителя. Надовго запам'ятається атмосфера цих змагань. Схвильовані спортсмени, їхні батьки та тренери уважно спостерігають за кожною серією боротьби і налаштовують своїх вихованців на перемогу. Сльози щастя і сльози від поразки, переживання перед виходом на пісок і почуття відповідальності в бою, де кожна секунда може стати вирішальною. Здавалося, важке дихання і серцебиття учасників можна було почути на трибунах. А гучні крики і облески уболівальників підбадьорювали тих, кто боролся за першість. В этом году второй раз проводится чемпионат Украины. До этого в Одессе проводились и этапы мировых серий, и турниры. А вот официальные старты в этом году – это второй чемпионат Украины. Ну, донецкая команда всегда принимала участие в этих стартах на пляже. В прошлом году у нас было несколько чемпионов. Ну и в этом надеемся также на чемпионов. Борьба нам нравится, и мы с удовольствием приезжаем в Одессу. Как я, представитель, нахожусь здесь второй год. В том году я был чемпион Украины здесь и выиграл турнир. Очень все нравится. Организация выше, она просто супер. Каждым годом хочу отметить, что уровень растет. Как бы пляжная борьба не стоит на месте, развивается очень быстрым темпом. Одесситы очень молодцы. Перевірити свої сили приїхали і вихованці боксерського клубу «Академія боксу», який був відкритий півроку тому на базі Національного університету «Одеська юридична академія». За досить короткий проміжок часу боксерський клуб «Академія боксу» вже виховав чемпіонів Європи та світу. Боксерський клуб «Академія бокса» – це не тільки ми займаємося боксом, не тільки виступаємо національно по боксу, ми також розвиваємо себе в інших культурах, в інших видах спорту. Опять же таки, повторюсь, не только бокс. Вот сегодня Академия бокса уже побывала буквально на 5 чемпионатах Украины. Мы были на чемпионате мира. То есть мы всегда с медальками, всегда с призовыми местами. Неделю-две у нас было подготовки, мы подготавливались все сильно к этому. И сегодня приехали, показали, на что мы способны.
Понятное дело, что бокс и борьба – это совсем другое, но все же мы можем и будем идти дальше. За столь недолгое время Академия бокса уже достигла немалых результатов во всех видах спорта. Это и бокс, это и пляжная борьба, это и дзюдо, это комбат, самозащита, ICO, это универсальный бой, казацкий двобой. Соревнования проходили на высоком уровне, как бы и уровень спортсменов тоже был достаточно высокий. Ну, в основном вольники были, и греко-римские борцы классики. Также и организационные моменты тоже как бы на высоком уровне. Нас поселили в комфортабельных отелях на базе Академия. Учасники чемпіонату, які приїхали з різних областей України, кажуть, що залишились задоволені змаганнями. Поразкам не засмучуються, адже саме на таких рівнях відточуються усі навички та вміння, а потім проводиться робота над помилками. Всі встигли поплавати у морі та додому везуть тільки приємні спогади, а деякі ще й медалі. Это были мои первые международные такие соревнования по пляжной борьбе. Оказывается, это не так легко. Все-таки и песок, и чуть-чуть другая специфика, плюс волнение. Но стала пятой, можно сказать. Ну, первое соревнование. Надеюсь, в следующий раз, следующий чемпионат мира будет этап, будет проходить в Риме. Я уже 8-й год в этом спорте. Я учусь, ну, закончила спортивную школу. Сейчас иду уже в институт, дальше на Олимпийский. Ну, тренер пришел еще в младшей школе, начал приглашать мальчиков и говорит, девочкам тоже можно. Ну, я решила попробовать, мне понравилось. Я выбрал этот вид спорта, потому что он мне, как сказать, в детстве больше всего понравился. Я как бы много чего попробовал в детстве, но этот вид спорта как бы больше всего меня зацепил. Я 2-кратный чемпион области одесской. Я пошел за братом, по стопам брата. Ну, мне понравилось, и я остался в этом виде спорта. 2-й чемпионат Украины мой. Ну, хотел бы сейчас выиграть, ну и поехать на Европу. Я занимался плаванием с братом, и брат пошел на борьбу. И в какой-то момент мы начали бороться, и он меня как бы повалил. И меня как-то это зацепило, и я тоже захотел пойти на вольную борьбу. На данный момент выступаю за клуб «Мангуст». Отборолся пока мест одну встречу, выиграл, дальше буду бороться. Надеюсь на золото и в дальнейшем поехать на международные соревнования. Мне нравится. Это интересно, какие-то новые ощущения, как бы борьба на песке. Я рассчитываю, конечно же, на первое место, а борьбой как начал заниматься? Ну, у меня дедушка борец, и, ну, получается, как в семье спортсмены, и я уже тоже, можно сказать, шел заниматься борьбой. Выхода не было. Напружена боротьба між учасниками закінчилася церемонією нагородження, а так само фотографіями на пам'ять. За результатами змагального процесу чемпіонату України з пляжної боротьби, керівництво Всеукраїнської федерації пляжної боротьби України оголосить 12 абсолютних чемпіонів, які вже восени поїдуть до Греції представляти честь України на чемпіонаті Європи з пляжної боротьби серед кадетів та юніорів. Василь Базавлу, Костянтин Нещерет, телеканал «Репортер».